Я дуже добре пам'ятаю, 13-14 років, це була група дівчат, ми дружили багато, це була група дівчат, і ми йшли в якийсь такий заклад, це ще в моєму місті, де я народилася, в Золочеві, там був такий заклад Едем, здається, може я помиляюся. Райська назва. Вниз. Да, ти йдеш вниз, туди, то якраз як підвалене приміщення, і там якраз ми купляли велику картошку на всіх, ага. І ми купляли кожен по, ну, я не знаю, така величезна бутля пива, це пів-літри, ага. Чи це літра? Напевно, 0,5, я думаю, просто в такому великому бокалі. Виглядає як літр. 0,5, та 0,5, 0,5. І подвійний чи потрійний сироп, щоб було дуже солодко. І ми так набухувались, напевно, 2 чи 3 таких пива. І потім йшли десь гуляти. Боже, ви ще після того солодкого такі, певно, гіперактивні були, крім того, що ще й випили? Можливо. Або, наприклад, літра водки, я пам'ятаю, ніколи того не забуду. Я пам'ятаю, що сталося, чи то я з кимось... якесь горе сталося, чи то з кимось розійшлася, через таке, ну, знаєте, ті дитячі проблеми. І ми з подружкою ми найкращою купили. Окей, може це не було літра, бо літра дійсно забагато, але пів літра на 2 дівчат маленьких ми випили. Десь там за гаражами, десь там пішли ще сухаріки купили. І кока-кола. Може, добре, що ти не п'єш, якщо... От іменно. Оце я дуже добре пам'ятаю. Я не знаю, яким чином взагалі в мене влазило тоді стільки багато.